У Венесуелі хакери атакували сайти державних установ, постраждали електронні ресурси парламенту, Верховного суду та Національної виборчої ради. Хакери кажуть, що їм вдалося отримати доступ і до офіційного сайту президента Ніколаса Мадуро, поліції та інших державних структур. Однак цю інформацію владні джерела поки не підтверджують. Мережеві нападники стверджують, що атаку вчинили в рамках операції проти диктатури президента Мадуро і закликають підтримати закон. Колотників, які 6 серпня напали на військову базу в Валенсії. Офіційний Каракас, нагадаю, класифікував напад як теракт.